В оперативному командуванні «Південь» попереджали, що новий ракетний удар Російської Федерації може бути точковий, може бути кількома хвилями, бо шахеди вони запускали уночі, але ракет, які слідували за ними раніше, не було. Ось ті ракети, які про вибухи вже повідомили, зокрема на Полтавщині, це вже ця атака? Цілком можливо і ні. Єдине, що вказує на найближчий ракетний удар, це те, що Російська Федерація фактично зненацька вивела 5 кораблів носіїв ракет «Калібр», залп яких може складати до 32 ракет, в акваторію Чорного моря. Зазвичай вони це роблять напередодні масованого ракетного удару. Тому це може бути. А може бути варіант, що вони будуть отак от довбати по декілька ракет або група шахедів перше, для дратування суспільства, а друге, щоб ми сиділи в бомбосховищах, а друге, намаганням влучити в якісь об'єкти інфраструктури чи військові об'єкти, які вони хочуть вразити. Пане Олеже, про ракетні удари і дрони камікадзе, які перед ними слідують. Британська розвідка сьогодні повідомила про те, що вони зафіксували нове місце, з якого росіяни запускають, власне, шахеди. Якщо колись це був Краснодарський край і вони летіли через Азовське море на територію України, то зараз, кажуть британці, є ще одне місце, і це Брянська область. Це для того, щоб скоротити відстань між Брянськом і Києвом, чи для чого їм ці нові місця для запуску шахедів? Я думаю, більше не стільки Київ. Вони розуміють, що Київ дістати буде дуже важко, скільки північна і західна Україна. З Брянської області найближче до Західної України. Для них це зараз головна проблема, тому що постачання озброєння здійснюється в основному, вони так думають, що здійснюється в основному через західні області України. Хоча у нас з Польщею більше 1000 кілометрів кордону, і ми можемо перетинати його в будь-якому місці. Звідки здійснюється, це нехай для них і залишиться таємницею. Давайте ми трохи перенесемося в іншу частину. Крим, там були вибухи, і заявило Міноборони Росії, що 10 безпілотників вони збили над Кримом, і це були все українські літальні апарати. А крім того, ми вже бачили, і як працювало в Підмосков'ї, вже сталася бавовна, і в Брянську, і ще десь там в Росії, вже не пам'ятаю де. Це що там сталося із протиповітряною обороною Російської Федерації? І чи можна там очікувати ще чогось важчого, ніж просто безпілотники? Думаю, що навряд чи чогось важче. Ми можемо очікувати, скоріш за все, будуть саме безпілотники. До речі, чиї один із представників Офісу Президента спростував інформацію, сказав, що Україна не причетна до цих ударів. Але я думаю, що навряд чи там з'являться ракети, тим більше з такою дальністю, більше 500 кілометрів. Тому скоріш за все, будуть суто безпілотники. Але ж і безпілотники ефективні, правильно ми розуміємо? Так, якщо він влучає в ціль, то він ефективний. Ми бачимо це, ми на власному досвіді випробували, знаємо, що таке влучання там в нафтову базу, що таке влучання в якийсь завод або в торговий центр і так далі. В будь-яку ціль це приносить шкоду.